Слухайте, за пункти тему непопулярні. Я зв'язаний з університетом, хоча я емерит, але очевидно, університет в Америці є свого роду термометр, як дана країна розвивається і, очевидно, має своїх студентів в цій країні. Очевидно, як була помаранчева революція, тоді університет, в якому я працював і далі є зв'язаний, був дуже зацікавлений українськими студіями. Українськими студіями? Були студентські обміни, були курси української мови, розвивалися прекрасно. Сьогодні курси української мови майже залихали, бо в Америці, зокрема, російськомовні студенти, які студіюють російську мову, заявляють, що в Україні не потрібно української мови, бо всі розмовляють російською мовою. І так приймає університет, бо це студенти, які були в Україні і вернулися, що були на культобмінах, на студентських обмінах. Друга справа, українські курси підупадають, бо не потрібно, бо Україна сьогодні абсолютно не зацікавлена українськими курсами. Україна. Сьогоднішній міністр освіти, пан Табачник, видає, зокрема, підручники, які толерують і не тільки підпирають російську мову. Очевидно, ця політика переноситься до Америки дуже швидко, і очевидно, ми, українці, які викладали українські проблеми, сьогодні стоїмо перед фактом, що абсолютно ця країна, тобто Україна, і її наука не потрібні, бо російська наука, російська мова є в Україні найбільш толерована. Отже, чи не можна представити, власне, достойний, пане после, власне, голоси тих українців, які сьогодні викладають українські предмети, вони є перед фактом, що ці предмети абсолютно не толеруються, як вони були перед тим. Дуже дякую. Українські студії для України потрібні. Україна заінтересована в тому, щоб ці студії розвивалися, щоб їх кількість збільшувалася. Українська мова – це єдина державна мова в Україні. І я прошу всю громаду, щоб ви з цього виходили і сприяли Україні у цьому. У тому, щоб там, де українські студії є, щоб вони зміцнювались, там, де їх немає, щоб вони створювалися. Кожен народ вправі просувати свою мову, свою культуру. Німці, там, росіяни, французи, знаю, хто, китайці. Таке саме право і такий самий інтерес є і в нас, тим більше у Сполучених Штатах Америки, де дуже чисельна і потужна українська громада. Офіційно по перепису 2007 року 903 тисячі, а неофіційно, я думаю, так десь, мабуть, під 2 мільйони. Тому моя відповідь – студії українські потрібні і над ними треба далі працювати. Більше того, я звертаюся до громади. Громада дуже потужна, от в українській громаді, раніше, куди б я не поїхав, як посол, в який би офіс я не зайшов, обов'язково через 3, 5, 7, 10 хвилин я зустрічаю там дуже поважних людей, які займають дуже поважні посади і в яких українське коріння, які приїхали з України, там їх батьки, їх діди. Тобто представленість українства тут, в Америці, дуже серйозна. Повірте мені, Конгрес, Білий Дім, Державний департамент,
інші установи адміністрації. Think tanks всюди, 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 всюди. Можливо, не вистачає тільки якоїсь більшої зорганізованості і відчуття. Можливо, вони не українці? Ні. Не треба. Вони українці. України? Да. І в другому поколінні, в третьому. Тобто самі по собі вони готові допомагати, але якось в організаційному плані, можливо, немає такого відчуття ліктя один одного. Так от, я звертаюся з проханням, допомагайте, сприяйте Україні, сприяйте. Є дуже потужні організації інженерів, дуже потужні організації бізнесу, організації юристів. Я скажу, що я за цей час зустрічався практично з усіма цими представниками цих організацій. Організації лікарів, фармацевтів. Допомагайте Україні. Працюйте разом. Давайте посольство буде готове підтримати будь-який ваш проєкт. Я готовий з вами укласти угоду, я готовий з вами розробити спільний план, над яким будемо працювати. Приводьте в Україну людей з великими грішми, з великими інвестиціями. І на цьому саме можна робити бізнес. Давайте працювати разом. Так, будь ласка, пані. Дякую. Достойний пане посол. Як добре, що ви приїхали до Чикаго. Я відчуваю. На регіони, на території інші, тому що праця ваша дипломатична в Вашингтоні дуже важлива, але до великої міри вона трошки ізольована, бо там дипломати представляють проблеми і обговорюють трошки по-інакшому. А в нас, як я і впевнена, що і вас болять також ті проблеми в Україні, які і нас болять. Але я знаю, що ви європейська людина і що ви працюєте для цього уряду, і вам не дуже зручно висловити всі свої приватні думки про це все. Я хочу, так що тому я звертаюся до вас, щоб ви нам допомогли. Щодо останньої точки, яку ви підняли, що працюйте в діаспорі, допомагайте Україні, я думаю, що діаспора вже зі себе дуже багато дала. Ми вже стільки дали, і ми даємо. Це правда, я щиро дякую. І я думаю, що час прийшов, щоб Україна діяла так, як інші держави. Навіть я вже не говорю про Німеччину, яка підтримує культуру, свою мову по всьому світі через Гете-інститут. Франція через Альянс Францез, Польща через Інститут культури, Іспанія через свої культурні ті організації. І ці організації частиною посольств у кожній державі, і вони отримують великі бюджети на таку працю свою, то є піар культурний про свою державу. А тут навпаки, ми мусимо допомагати консульствам, щоб якось оплатити концерти, школи. Є час, щоб ті гроші, які через корупцію не залишаються в Україні, а грошей є більше, може, і в Україні тепер, ніж тут, ніж нами. Але щоб припинити ту корупцію, яка не надає державі мати ті фінанси і бути спроможною, щоб підтримати українців по цілому світу. Це не є наша відповідальність підтримати державу. Це є державна відповідальність України допомогти діаспорі і своїм людям по цілому світу. Я би була вдячна, якщо б ви передали це також, якщо можете. Щодо справи освіти і молоді, я думаю, що це і пекуча справа в Україні. Я б дуже просила, щоб передати урядові наше велике здивування про скандальне призначення знов на посаду міністра освіти пана Табачника. І до великої міри ми вже абсолютно не маємо довір'я ані до прем'єр-міністра, ані до президента, тому що вони не раз заявляли публічно і в пресі, роками заявляють, що вони не погоджуються з паном Табачником і з його політикою,
І президент не раз публічно сказав, що він замінить його. А тепер після виборів знов його призначив. Що ми маємо зрозуміти, коли ми знаємо, що пан Табачник діє і робить все, що є можливе, щоб наступне покоління України не було українським, щоб вони не були патріотами. І ми розуміємо, що він не працює на інтереси своєї власної держави, тільки на інтереси Росії. І ми знаємо, які в нього зв'язки з Росією і з паном Путіном, і з родинами пов'язані. Так що це є скандальна ситуація, і це не є тільки думка наша в діаспорі. Це дивуються навіть люди в американських університетах, в бур'ядах, всі. Навіть, скажімо, не говоримо про політиків, але автори славних книжок, президенти різних університетів і в Америці, в Канаді, в Західній Європі, вони з дива не можуть вийти, що президент призначує таку людину на таку посаду. Посада, яка є дуже важна, тому що освіта і інновації, і молодь – це майбутнє держави, і це є справа безпеки держави. Так що я хотіла передати цю думку, я впевнена, що ви навіть і годитеся з нами із цією пропозицією, бо у вас є діти, будуть внуки, і ви хочете, щоб вони вчилися в нормальних університетах в Україні. Так що треба якось передати цю думку, але і всі протести на вулицях, і всі заяви різних держав не по сьогоднішній день не змогли змінити призначення пана Табачника. Тому я раз написала статтю і запиталася в тій статті, хто провадить державою? Чи пан Янукович, чи пан Табачник? По допомозі українцям. Абсолютно правильно порушуєте питання. Всі держави просувають свій імідж, свою культуру, багато в чому через безпосередньо свої громади. Це роблять німці, да, справді інститут Гьоте, дуже добре фінансований. Французи, поляки, я добре знаю Польщу, можу це підтвердити. Я вірю в те, що Україна теж буде виділяти з часом більший ресурс на сприяння, на допомогу, ну не тільки українським громадам, може не стільки, а скільки на сприяння просуванню української культури, мови, традицій і міжу України за кордоном. Це буде, це обов'язково буде. Зараз, звичайно, якщо ви мене запитаєте, чи достатньо було 90 мільйонів гривень на 2011, я скажу, що недостатньо. Чи достатньо така сума була б на минулий рік? Звичайно, що недостатньо. Звичайно, що хотілося б набагато більше. На жаль, ситуація економічна в Україні зараз досить непроста. Ви бачите, що виробництво, відніше ВВП кілька років назад був 4,2%, ще раніше 5,2%. Сьогодні він десь за минулий рік трошки більше, я не знаю, відсотка чи скільки? 1,8%. А скільки? 1,8%. Ну, от біля 2%. От, тому природа не має такої можливості виділяти там більші ресурси не тільки на цю програму закордонне українство чи на програму імічу за кордоном, але і на інші дуже важливі для країни програми. Думаю, що в майбутньому таких можливостей буде більше. Дякую.